Голову Соколівської громади побили в її кабінеті, депутати облради провалили важливе голосування. Та хто може допомогти згенерувати ковід-сертифікат? Про ці та інші події Кіровоградщини в наших новинах. Добрий вечір. Голову Соколівської територіальної громади Інну Завірюху побив невідомий в її робочому кабінеті. Це зафіксувала система відеоспостереження. На відео видно, як двоє чоловіків заходять до сільської ради. Один з них входить до кабінету та майже відразу кидається на жінку. Хоча за жестами сільської голови видно, вона запропонувала чоловіку присісти. Після кількох ударів нападник залишає приміщення та йде разом з товаришем. Проте колеги голови наздогнали керівника та затримали його ще до приїзду поліції. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Я йому запропонувала присісти, на що він, це було буквально 10 секунд, він сказав вам привіт від Сергія Івановича, накинувся з кулаками, наніс близько 6 ударів в голову. Я намагалася захищатися руками, причини я його не знаю. Сергія Івановича, ну, ви розумієте, в громаді Сергія Івановича багато і не тільки в громаді. Зараз він знаходиться в міліції, надіюсь, що знайдуть замовників. Провалили прийняття рішення про зміни до цьогорічного бюджету депутати 8-го скликання обласної ради. Це питання розглядали на засіданні 7-ї сесії. Зокрема, не виділили кошти на медичне обладнання для онкодиспансеру та на оплату енергоносіїв комунальним закладам області. За перебігом подій у сесійній залі спостерігала наша знімальна група. Одне з основних питань порядку денного – зміни до обласного бюджету на 2021 рік. Зокрема, передбачалося виділити 28 мільйонів гривень на оплату тепла, світла і водопостачання комунальних закладів. А на купівлю обладнання для онкохворих – 32 мільйони. Це питання депутати не прийняли. Ставлю на голосування за основу. За 27 рішення не прийнято. Не підтримали рішення про зміни до бюджету області фракції «Опозиційна платформа «За життя», «Слуга народу» та Радикальна партія Олега Ляшка. Після цього депутати вирішили піти на перерву. Проте їхньої уваги з трибуни попросив генеральний директор онкоцентру Костянтин Яриніч. Якщо цього не станеться в рамках розгляду нашого бюджету, нашої області, я відповідально вам кажу. Про це я написав і Сергій Павлович Шуцій. Про це була доповідна і голові обласної державної адміністрації пані Чорній, про те, що ми повинні скоротити з 1 січня 2022 року 176 працівників. Онкоцентр не зможе закупити обладнання для променевої терапії. Відтак, з 1 січня не отримає від Національної служби здоров'я пакет для безоплатного лікування онкохворих. Крім цього, доведеться скоротити 176 медпрацівників. На превеликий жаль, сьогодні останній день, коли онкологічний центр може підписати угоду із переможцем міжнародного тендеру. І якщо ми не підпишемо цю угоду, то звичайно, що і скасована вся процедура тендеру. А це означає, що ми не зможемо заключити договір, і з 1 січня ми не будемо надавати комплексне лікування для онкологічного хворого. Це означає, що всі пацієнти, які у нас, а у нас їх надто багато, і ви знаєте, що у нас захворюваність в два рази перевищує середньоукраїнську, всі ці хворі будуть вимушені їздити в інші області для лікування. Одна з причин такого голосування – депутати не встигли повною мірою ознайомитися із змінами, які хотіли внести у бюджет, зазначив перший заступник голови обласної ради. Ну, не тільки по самій подачі бюджету. Ви ж бачили, що депутати задають запитання, а чому зміни з'являються там напередодні засідання постійної комісії з питань бюджету? А чому до відома депутатів вони доводяться, ну, лише у спосіб? І навіть профільні комісії не були в курсі, що там виділяються кошти на певні заклади, які знаходяться до сфери їх управління. На ознайомлення у депутатів було 4 дні. Проте за поясненнями до голови бюджетної комісії ніхто за цей час не звертався. Всі депутати, які були на засіданнях постійних комісій, були детально ознайомлені із тим проєктом, оскільки саме він, коли було голосування за основу, голосувався саме розглянутий на всіх комісіях. У випадку, коли питання є до змін, то це питання вже до бюджетної комісії, але цих питань теж не було поставлено, оскільки не перейшли навіть до цього етапу голосування. Після перерви частина депутатів збираються у сесійній залі, чекають продовження.
продовження засідання сесії. Для того, щоб ми продовжили розгляд о 14-й годині. Зараз вже 14-та година 10 хвилин. Наскільки ми розуміємо, сесія не буде продовжена. Обласна рада повернеться до роботи у п'ятницю, 3 грудня. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Лишень заселилися, а вже купа питань. Мешканці чотириповерхової новобудови, що на Ковалівці в Кропивницькому, підозрюють, що місячні комунальні платежі йдуть не за призначеннями, а цокольний поверх з комунікаціями у них хочуть відібрати. Проблемні питання обговорити зібралися на зборах власників квартир. А чи отримали відповіді, Марія Тарасенко дізнавалася. Нова чотириповерхівка в мікрорайоні Ковалівка на 72 квартири. Власники осель сюди заселилися лише рік тому. Аби утримувати новий будинок, створили ОСББ. Але замість жити спокійно, вже проводять збори жильців. Я прочитала в Фейсбуці. Давайте, щоб не було питань, законність ми соблюдемо. У людей накопичилось чимало питань. Перше, куди витрачаються гроші. Щомісяця близько 500 гривень власник кожної квартири сплачує на рахунок керуючої компанії. За півроку там було близько 120 тисяч, із яких 80% йшло на зарплати, просто на утримання штату управляючої компанії. Хоча за типовим договором з управителем ми мали би із свого рахунку сплачувати їм конкретну суму за їхню послугу з управління. А в нас виходить складений кошторис, за яким ми платимо зарплату управляючому, бухгалтеру, прибиральниці, електрику. Хоча ми можемо це все робити набагато простіше за цивільно-правовим договором, нам не обов'язково потрібно мати цих людей в штаті. Мешканці будинку вкотре просять прозвітувати про витрати. Натомість чують відмовки і претензії щодо законності добудованих балконів. Управляюча компанія шантажує власників квартир повідомленнями, вимогами про прибудову балконів, що, на нашу думку, взагалі є безпідставним. Ми ж хочемо отримати звіти, і нам не можуть їх надати адекватно. Тобто, одна в нас була розмова, і де нам повідомили, що тільки прибиральниця працевлаштована офіційно. А ми не знаємо цього підтвердження. І судячи по фінансуванню, ми не знаємо, на що йдуть ці кошти. Голова ОСББ Ольга Діденко пояснювати будь-що і жильцям, і журналістам відмовляється. Я не буду давати на камеру. Чому? Я не хочу. Я. Не ну, мене... Сюди ж прийшли не ваші жильці. Не треба мене не знімати. Хто вас приглашав, я не буду давати на камеру ніяке інтерв'ю. Друге питання адресують забудовнику – про цокольне приміщення. Його планують продати, але тут проходять комунікації, електрика та водовідведення. І в разі аварії люди не матимуть сюди доступу. Я підняв з дружиною питання, що взагалі чи законний цей продаж в принципі. І якщо ми купували квартиру тут, ми купували її і заплатили за закриту територію для своєї ж безпеки. Доступ до комунікацій не перекриватимуть, говорить керівник управляючої компанії. Завжди у всіх людей є пожелання, тобто нормально. Тобто ці всі пожелання виконувалися. Так же саме і з пенсіонерами. А про що саме там просили? Ну, наприклад, пенсіонери – це по поводу субсидій, відповідно. По поводу жильців – це там розвиття дому, там, к примеру, відеонаблюдення. Тобто це ми теж закладаємо в наступному році. І комунікації йдуть в общому коридорі підвалу. Тобто доступ є, нормальний доступ. Они идут по квартирам. Вот даже само. То же самое у нас в подъезде есть, идет коммуникация, все идут в коробах. То есть в общем доступе. Они не заходят в квартиру. Они заходят, то есть как линия, но они не двигаются в самой квартире. То есть, соответственно, так же самое в подвале. Але така відповідь мешканців новобудови не влаштувала. Тож, за результатами зборів вирішили змінити голову ОСББ. І якщо ситуація з підвалом, фінансовим звітом та балконами не вирішиться, позиватимуться до суду. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Дія в офлайні. У Кропивницькому відкрили центр для людей, які самостійно не можуть генерувати ковід-сертифікати в додатку «Дія». Працює він в пункті вакцинації на базі Донецького медичного університету. Розібратися з онлайн-додатком допомагають студенти-медики. Як все працює, Анна Гончаренко бачила. Кропивничанка Світлана щойно отримала другу дозу щеплення. А в офлайн-центрі студенти одразу допомогли їй згенерувати ковід-сертифікат. Дуже гарно, що тут така послуга є. Допомогли війти мені в дію, зареєструватися. Тепер я можу будь-де показати, що я провакцинована, щоб не було ніяких у мене негараздів. Зазвичай до центру звертаються власники паперових паспортів та люди пенсійного віку. Довіряли дані?
У центрі працює 20 студентів-медиків. Вони пройшли відповідне навчання. Працюють у вільний від занять час. За 4 дні роботи офлайн-центру допомогли сотні кропивничанам. Пункт займається тим, що допомагає людям отримати ковід-сертифікат за допомогою застосунку Дія. Як отримати там Дія, підпис, як правильно авторизуватися в застосунку. Ну і ми допомагаємо, тобто консультуємо і намагаємося повністю вирішити цю проблему. Пункт працює з 10 до 14 години щодня. Консультують безкоштовно. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. Діємо проти насилля. Театралізоване дійство влаштували у центрі Олександрії. Імпровізовані вистави з ілюстрацією сцен домашнього насильства провели у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насилля». Головними героями заходу стали учасники дитячого парламенту. Вони розігрували конфлікти між агресором та жертвою. А перехожі мали запропонувати варіанти розв'язання проблеми. Таким чином координували дії акторів. Також присутніх і перехожих інформували, куди слід звертатися у разі домашнього насильства і роздавали символічні помаранчеві кульки. Мета, от чому ми всі тут зібралися, це щоб доносити людям простою мовою, що про насильство, домашнє насильство мовчати не можна. І важливо, щоб про це говорили на різних рівнях в суспільстві. Такими були новини останнього дня осені. Що нам принесе перший день зими, розкажемо завтра. Проте прямо зараз Марія Тарасенко розповість вам, чи настане зима метеорологічна разом з календарною. А після про актуальні спортивні новини розповість Юрій Ілючик. Не перемикайте. Зима прийшла, а з нею невелике похолодання. 1 грудня очікуються невеликі опади, вітер західного напрямку з переходом на південно-західний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від мінус 3 до плюс 2 градусів. У Кропивницькому в день 1-3 градусів вище 0, вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. Надалі очікується потепління. Бережіть себе, до зустрічі на вітрі!